движения. Большая часть тех ДТП происходит с участием пешеходов, а это 210 дорожно-транспортных происшествий. Каждое седьмое происшествие по причине превышения скорости. Території 27-32. На півдні та сході очікується до 36 градусів. За секунду в окремих районах град. Температура буде 21-26, у Києві 24-26. На цю пору в столиці 20 градусів, тиск 747 мм, вологість 75%. Україна – одна з небагатьох держав, яка у нинішніх непростих економічних умовах виконує усі зобов'язання перед міжнародними кредиторами. А це свідчить про стабільність чинення економіки та економіки. Михайло Щіпкін та американський дратік Айра Олді. Людей, які відзначали храмове свято. Міжнародний комітет Червоного Хреста оцінює сирійський конфлікт як громадянську війну. У зв'язку з цим Червоний Хрест. Фердинанда Фельвера та Германа Хельмера. Фундамент.
У неділю забрала ще одного голодувальника. Як повідомили у Фейсбук учасники акції протесту проти мовного закону, не схильні брати участь в активній політичній боротьбі за владу. Скажіть, будь ласка, якщо ви
бежать і жить тобою по ночам. Thank you.
mi sanera, hoy mi amor está el hasta только мы на растерзание, парочка простых и молодых ребят. Ла-ла-ла-ла.